З'явилась інформація про мінування одразу кількох навчальних закладів в Одесі. Всі повідомлення надійшли на електронну скриньку Нацполіції. Станом на цю годину правоохоронці разом з кінологами перевіряють заклади та прилеглу територію. Подробиці у наступних випусках новин. Заступник мера Одеси Геннадія Труханова Олег Брендак виходить із Лук'янівського СІЗО. Взяли під варту віцемера через несплату застави у розмірі 24 мільйонів гривень, які, схоже, знайшлися. Як зазначає прес-служба САПу, кошти на рахунок казначейства ще не надійшли. У Вищому антикорупційному суді ситуацію поки що не коментують. Проте адвокат Олега Брендака Тарас Сламах повідомив, що його підзахисний скоро привітає всіх одеситів з прийдешніми святами особисто. Новорічна вистава за 200 тисяч гривень. Саме так чиновники з Департаменту культури та туризму оцінили створення різдвяної вистави в Одеському муніципальному театрі духової музики імені Олега Саліка. Відповідне підписане розпорядження вже з'явилося на сайті мерії. Зазначу, що тільки створення сценарію та оренда костюмів вартуватиме міському бюджету майже 100 тисяч гривень. Ще 50 тисяч – декорування залу, а от решту грошей планують витратити на анімацію та інші видатки. А загалом в Одесі на святкування Нового року та Різдва виділили майже 13 мільйонів гривень. Тоді як минулий Новий рік коштував близько 3,5 мільйонів гривень.